За якісь місяці почали отримувати все менше і менше. За якісь місяці почали отримувати все менше і менше зарплати. Дійшли до того, що зараз зарплата 3000 і 2500 авансу. На сьогодні це нічого. В магазинах все дуже дороге. В магазинах зараз дуже все дорогое. Старший машиніст тепловозу Володимир Желізняков працює на Дніпровському металургійному комбінаті 33 роки. Каже, коли прийшов на роботу, мав пристойну зарплатню і працював на новій техніці. Зараз, говорить, сім'ї ледь вистачає коштів. Якщо завод закриють, у мене питання до керівництва. Як мені, як машиністу, жити далі? Якщо нашій країні не вигідно, чим ДМК працював, я згоден. Давайте його закриємо, але тоді нехай нас беруть на бюджет міста і платять нам. Ми ж прагнемо до Європи, правильно? Нехай нас утримує місто. Ось чому я злюся. У мене сім'я. Мені сім'ю треба утримувати. А виїхати 53 роки можна, але важко. Племінниці дочка, онука моя, вона у 8 класі. У нас були такі сімейні плани, що її здати в училище, так як у нас металургійне місто. Щоб вона закінчила училище, а потім вище. Закінчила інститут і була працівником нашого підприємства ДМК. Якщо завод закриється, то зникне училище і зламаються ці мрії. За даними платформи «Ю-Контрол», кінцевий бенефіціар власник ДМК Олег Микритачан, а засновник Сергій Тарута. Вийти до знімальної групи Суспільного, аби прокоментувати ситуацію, представники підприємства відмовились. У наказі до робітників заводу зазначили такі причини і терміни скорочення робочого дня. На період нестабільних поставок коксу на комбінат та у зв'язку з зупинкою роботи основних агрегатів та обладнання, погіршенням фінансово-економічного стану на комбінаті, а також з метою забезпечення раціонального використання трудових ресурсів комбінату в умовах зниження об'єму виробництва. Ми надіслали інформаційний запит до керівництва підприємства із проханням прокоментувати причину і мету переведення працівників на скорочений робочий день. За словами контролерки виробництва чорних металів Ірини Пшеничної, профспілка не підтримала наказу керівництва комбінату щодо скорочення робочого дня. Каже, що людей фактично змушували підписати наказ, незгодних розрахували. Ми направили інформаційний запит до профспілки металургів, де просимо пояснити, чи підписали вони наказ. Якщо їх примушували підписувати накази, це є, звісно, незаконними діями, і вони не повинні були підписувати їх. Більш того, без ознайомлення з відповідним документом. І тут вірним способом захисту дійсно буде звернення до суду. Але найголовніше і найскладніше – довести ту обставину, що їх реально змусили це зробити. Тобто це буде свідчення свідків, їх безпосередні свідчення, але повірить цьому суд чи ні – це велике питання. Робітники Дніпровського металургійного комбінату написали звернення до президента України Володимира Зеленського, де просять націоналізувати їх підприємство. Авторка звернення Ірина Пшенична пише, що із трьох домінних печей зупинила роботу дві, а конвертний цех не працює на повну потужність. Ми обращаємося до Зеленського. Ми звертались до Зеленського з великим проханням. Їх не так багато, цих заводів, щоб повністю їх націоналізувати, щоб все працювало саме на Україну, саме на українців, щоб підіймати їхній рівень життя. Рівень і життя. Софія Москаленко, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпро.